Мати п'ятьох дітей намагаються позбавити житла, що належить їй за законом. Причому на такий вчинок наважився родич родини, якого на свою біду прихистили разом із дружиною. Будинок на вулиці Дружби 148, який і став каменем спотикання між рідними людьми, належить двом господарям – багатодітній матері Олені Міхалько та її дяді Михайлу Чучман. Саме його частину у дяді племінник нібито придбав за 12 тисяч доларів. Частина Олени Анатоліївни чомусь теж перейшла новим власникам, як запевняє жінка, незаконно. У квітні минулого року в програмі «Вісті» ми вже розповідали історію родинної війни. Тоді ми спілкувалися із обома конфліктуючими сторонами. Але якщо тоді мова йшла лише про виплату, нібито безпідставно отриманих Оленою Михалько грошей, то зараз справа отримала новий поворот. Заплутані історії розбиралися наші журналісти. Монтекі та Капулетті відпочивають у порівнянні з драмою, що вирує в родині Міхалько та Чучман. Причиною роздору між родичами став ось цей будинок на вулиці Дружби 148. Його власниками свого часу були двоє осіб. Нині покійна мати Олени Анатоліївни та її брат Михайло. Разом із ними в помешканні проживали бабуся та донька Олена. Остання, отримавши у спадок від батька, будинок на вулиці Сухова 35 з'їхала. Згодом померла мати, то жінка забрала до себе дядька. І тут на горизонті з'явився Олександр Чучман, якому ніде було жити. Ось і пригріли змію на грудях. Переїхавши до будинку разом із дружиною та дітьми, родич вирішив заволодіти житлом. За гроші, звичайно. Запропонував купити частину свого дядька Михайла. На тому і зійшлися. Родина отримала 12 тисяч доларів, про що свідчить завірений у нотаріуса договір купівлі-продажу. Все б добре, якби родичі не привласнили причепом і частину Олени Михайлюк. Багатодітна мати не розуміє, з якого це переляку. За 12 тисяч доларів вона має віддавати дві частини будинку – свою та дядька. Одна сума – дві частини. Не віддаш за 12, значить я зроблю так, що ти впадеш в коліні, що буде тобі худо. Ти, говорить, приповзеш і принесеш мені всі документи. Отак вона сказала. І все, і після цього почалися тут всі суди, зробили мене должницею. Получається, що дядину за 12 продали, а мою живуть. Просто безплатно. Родичі обуреної жінки подали на неї позов до суду, щоб вона віддала їм 60 тисяч гривень. Купувати лише одну частину будинку за такі гроші вони не бажали. Феміда стала на бік позивача. Повернути назад таку велику суму жінці не по кишені. Тож минулого року в справу втрутилися державні виконавці. Вони описали частину будинку на Дружбі, що належить Олені Михалько. Що, на думку жінки, взагалі в жодні ворота не лізе. До того ж, запевняє багатодітна мати, в родичів є під зроблені документи. Ні звідки в них з'явився технічний паспорт на будинок та папери на помешкання. Олена Анатоліївна вважає, що допомогли їм в цьому зв'язки дружини родича. Значить, якийсь, мабуть, або депутат, або якийсь місцевий наш чиновник допомагав їм. Діла документи. Вона працювала на станції техобслуговування у Барибіна Олександра Ніколаєвича. Тоді він був депутат, зразу ж по землі. Тепер родичі знову судяться. Позивачі хочуть позбавити Олену Анатоліївну права володіння будинком. За це їй обіцяють 20 тисяч гривень компенсації. Багатодітна мати каже, що це просто ніж у спину. Жінка не розуміє, чому вона має віддавати своє майно проти власної волі. Чого це я повинна комусь віддавати? Мені потрібно житло. Я багатодітна мати, у мене діти, мені дітям потрібно житло. Нас тут проживає 8 чоловік, 4 дорослих, 4 ребенка. Мы не помещаемся уже. Ось така Санта-Барбара по Мелітопольськи. Родичі судяться за будинок і ненавидять один одного. Олена Анатоліївна без кінця звертається до міліції, суду, їздить до столичних чиновників. Але результат нульовий. За 5 днів відбудеться чергове слухання по даній справі. Мати п'ятьох дітей сподівається на гуманність суду та підтримку опікунської ради.